Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Цю годину з вами буду я, Руслан Коцаба. І зараз в студії зі мною економічний експерт Юрій Гаврилецько та політолог Оксана Білякова. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. З березня у Росію за закордонними паспортами. Підозрюваний у справі про вбивство Павла Шеремета відмовляється свідчити. Україну покинули 4 мільйони громадян. У Росії з березня наступного року можна буде виїжджати лише за закордонним паспортом. Сьогодні Кабінет міністрів ухвалив це рішення. Процедура діятиме тільки для громадян України, що виїжджають на територію Російської Федерації. З території Росії Державна прикордонна служба пропускатиме українців за внутрішніми паспортами і навіть свідоцтвами про народження без особливих перешкод. Отож, тема свіжа. Після того, як ми вияснили, що виявляється на ДНР і ЛНР, так званий ДНР і ЛНР, взагалі видала Росії 125 тисяч паспортів, тепер ми виясняємо, що Україна робить, так би мовити, наш ответ Чемберлену. Скажіть, будь ласка, крім проблем для тих людей, які їздять, мають там родичів і тому подібне, які ще плюси можуть бути в цій постанові Кабміну? Я вибачаюсь, можна так українською селянською мовою тюна вас. От чесне слово, я щось взагалі загубилась. Це значить так, якщо я виїжджаю з Києва і їду, наприклад, до Москви, я маю взяти закордонний паспорт. А коли я ж повертаюсь з Москви до Києва, я можу в'їжджати по своєму внутрішньому українському паспорту. От мені так це прозвучало, може я помилилася. Ні, ну там вони буцімто, що якщо Україна настільки рада приймати своїх героїв, що навіть якщо так сталося, що людина вже там на заробітках або по якихось причинах в Росії. І вона була без закордонного паспорту, щоб вона там в консульстві не робила закордонний паспорт, щоб в'їхати на власну батьківщину, то їй можна буде по внутрішньому. І навіть якщо вона малолітня, працювала десь на будівництві в Росії, то хай в'їжджає по свідоцтву про народження. Ну, пані Оксана, так виходить. Власне, ми повинні обговорити. Я так, звичайно, жартував, сказав, що які ще плюси від цієї постанови Кабміну. Ми розуміємо, що це шалений дискомфорт. Якщо врахувати 15 мільйонів сімей в Росії, де змішані або є зв'язки, або зв'язки з Україною, уявіть собі, пане Юрію, що ви на це скажете? Чесно, я взагалі не розумію тоді сенсу, ну, окрім створення проблем. Бо, по-перше, вже ми маємо прецедент, вже кілька років українці до Росії літають за допомогою білоруських авіаліній. Є Мінську заробити, так? Да, є де заробити. І Кишиньову, до речі. Так само. Відповідно, якщо ти звідси з України можеш перетинати кордон лише закордонним паспортом, а у зворотній бік без нього і за звичайним, ну, що тобі завадить так само виїхати до Білорусі, там, до Гомельської області, далі перетнути кордон, бо Росія не вимагає закордонного поки що паспорту, а потім виїхати з Росії напряму із внутрішнім паспортом. Розумієте, справді... Ну, тобто, сенс в будь-якому політичному рішенні тоді, коли воно виконане, в принципі, і створює єдину систему. Коли такої єдиної системи немає, ну, окрім того, щоб хтось хоче там швидко заробити на виготовленні кількох мільйонів закордонних паспортів, або, може, там, ну, люди налякаються і побіжуть, да, швидко це робити, я поки що не знаю, які ще зиски цього може бути. Ні, ну, давайте так, чисто гіпотетично. Два питання до обох, як до експертів. Уявіть собі, є країни, які виконують санкції антиросійські і тому подібне. І тут вони бачать в закордонному паспорті печатки в'їзду в Росію. Таким чином держава сама своїх громадян перетворює на маргінез, бо тому що проблема робить своїм же громадянам клеймо, по якому, за яким вони не можуть отримати ні візи. Ну, взагалі це дискомфорт. Чи не так? Ну, це може бути і так теж. Якщо колега згадав з приводу виготовлення великої кількості іноземних паспортів закордонних, то ті, що тепер
треба виробити, наша країна, вибачте мені, захльобується у нас, ці паспортні центри поробили, а і так то бланків нема, то ще якась, ну, стається... Ну, ще Порошенко казав, що дуже багато з'явилося бажаючих, скажімо, попити каву десь у Відні, послухати оперу десь там... А це вони на 2000 гривень зарплатні на місяць у Відень літають на каву? От скажіть, будь ласка. Ні, це можна 4, буквально максимум 5 місяців не поїсти і собі злітати. По-перше, схуднеш, будеш отак виглядати, австріяки одразу з тобою будуть залицятися до тебе і ще кави поп'єш. На вашу думку, ні, ну, пане Юрію, от яка мета? Бо тому що тут же ж є проблема Криму. Ми ж розуміємо ще й ту ситуацію, щоб люди не їхали відпочивати в Крим, зважаючи на те, що загалом ситуація після зустрічі Путіна і Зеленського в Нормандії, в Парижі, вона виходила до того, що частина українців запланували собі Крим як варіант на період літньої відпустки. І це наша територія. А тепер виявляється, що ми власну територію... Маємо в'їжджати за закордонним паспортом. Ну, це взагалі нонсенс, оскільки якщо... А це постанова Кабміну. Якщо Крим – це Україна, то який закордонний паспорт? А як би це делікатно пояснити? Людина має самокат, має на увазі прем'єр-міністр Гончарук. Він ніби, кажуть, він був досить успішним підприємцем, ФОП мав, чи два навіть ФОПи. Як це можна пояснити їм? Чесно, не знаю. Суто політично можна зрозуміти подібне рішення. Да? Якщо в нас є ворожі стосунки із Російською Федерацією, і для того, щоб встановити певний контроль за пересуванням, ну, зрозуміти можна. Але, шановні, тоді не... Тоді, значить, це не демократично, якщо держава влізає в особисте... Згідно Конституції України, є право на вільне пересування. Держава може обмежувати за певних умов там, вільне пересування громадян, але тоді треба пояснити, чому, на який термін це обмеження вводиться, і для кого саме. Якщо для всіх і на необмежений термін, ну, це свавілля. Абсолютно. Пані Оксано, а якщо Росія введе зустрічний такий зеркальний, це взагалі дурдом буде? А тепер ми ще не подивились на ситуацію ЛНР-ДНР. Ми ж теж чітко знаємо, що це територія України. Ми, до речі, домовились говорити, бо вони ніким не визнані, так звані ДНР. Так звані, хорошо. А тепер їх керівництвом, воно ж в них є. Це там русських тут нема, а керівництво тут є. Да? У них є самопроголошені республіки, якийсь там естеблішмент місцевий. Ну, він скаже, ну якщо тепер, вибачте мені, українці до Росії їздять по закордонних паспортах, давайте усі оці наші пункти перетину теж для українців зробимо за закордонними паспортами. Ми, зеленерів, будемо ходити в Україну за якимись там внутрішніми українськими, а знову колізія. А як людина не здала того А тепер, дійсно, паспорту... ви зачепили дуже цікавий момент, бо ми ж знаємо прекрасно, що сама кордон між Росією і ЛДНР, він, ну, скажімо так, чисто віртуальний. І так виходить, що можна їхати в Росію буде за українським паспортом, але треба перетнути в якийсь точці КПВВ. Ну, я думаю, що і... Сьогодні, да, є люди, які в такий спосіб потрапляють до Росії. Для них, скоріш за все, нічого не зміниться. В цьому сенсі, більше того, скоріш за все, це призведе до того, що ще певна частина людей, яка ще не отримала російський паспорт, в неконтрольованих українським урядом територіях, спробує це зробити. Щоб не мати життя. Таких проблем. А можливо, це для того, щоб розвантажити, наприклад, поїзд Львів-Москва, де за 2 місяці наперед вже не можна взяти квиток? Це катастрофа, так, насправді. Дуже мало цих поїздів залишилось. Є ще молдовський потяг. І там вони взагалі не продаються на той потяг білети у нас в українських касах. Ти просто-напросто вскакуєш в потяг, домовляєшся з провідником, і він тобі, вибачте мені, за налічний розчет, отак от каже, скільки буде спати на оцій коїчці, отам от в тих, я вибачаюсь, антисанітарних, але дуже цивілізованих умовах. Ну, власне, ми тут, дивіться, я телеведучий, але я настільки зрозумів, що ви двоє зійшлися на тому, що ця постанова Кабміну, яка вступатиме з березня місяця, що це дурня. Чи я помиляюся? Чесно кажучи, якби, перше, було ухвалено політичне рішення, далі розроблений певний порядок, який був обґрунтований. У деяких гарячих головах ми воюємо з Росією. Ну, воюєте, тоді, знов таки,
це документально, будь ласка. Ми так воюємо, але зберігаючи транспортне сполучення. Воюємо, тоді жодних російських банків, жодного російського бізнесу, жодних взагалі якихось моментів торговлі з Росією, ну, не може взагалі існувати. А у нас на топі наших українських банків стоять російські. Ви уявіть собі, люди їдуть, і для них можливість працювати в Росії, нехай навіть сезонно, так? Це єдина можливість врятувати сім'ю у зв'язку з тим, що тут економіка вже пала ниць. Ну, хоч... Туда, може це пролобіювали якраз ті, хто зацікавлений в українській робочій силі з західного кордону? Цікава думка. А я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Треба тільки лише передзвонити по тому телефончику, який бачите внизу екрану. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. Ну, ми, якщо дзвіночків зараз немає, ще буквально по... Є дзвіночок, дякую. У нас є дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір, студія. Будь ласка. Це Харківська область, Михайло Данілович. Мені би хотілося просто абсурдний вопрос. Допустимо, як наша власть України поможе всім українцям отримати другий паспорт громадянський Росії, як ви думаєте, когда будут выборы президента России, за кого вообще большинство проголосует? И вот это абсолютно мнение очень интересно. Ні, ну тут навіть я вам зразу відповім, бо тому що цю дискусію не варто розвивати, бо тому що ми знаємо, що якщо зараз навіть тих 125 тисяч паспортів російських, яких видали на території не підконтрольній Україні, якщо тепер навіть, не дай Бог, деякі гарячі голови в Генштабі чи переконають нашого Верховного Головнокомандуючого попробувати силою вибити, там, завоювати Донбас, незважаючи на ті десятки тисяч, ймовірно, трупів, які ми за це покладемо, то так виходить, що Путін тоді буде мати цілком законне право, бо там його громадяни. От тоді вже може бути дійсно війна. Чи не так, пані Оксана? Ну, мені не хочеться навіть, як ви кажете, той сценарій. То не страшно про це діло моделюватися. Так, далі розвивати. Але тут же знову чергова колізія починається між Харківською областю і, давайте, наприклад, візьмемо Львівську область. Ну, тому що, якщо тут, каже шановний... На Львівській, в Львівській області 120 тисяч карт поляка. Ну, власне, шановний глядач каже, що ми тут будемо щось роздавати російське, та? А з того боку всі будуть намагатися максимально, так сказати, з'єднатися зі своєю батьківщиною західною. От ви знаєте, що 4 дні тому Меркель, у п'ятницю Меркель дала, що вона тепер закликає всіх з країн не Євросоюзу, не Шенгену, будь ласка, приїжджайте до нас на робочу силу. Треба тільки працедавцю, роботодавцю, треба доказати, що йому потрібні саме такого фаху. Розумієте? Дивіться, чехи, так само, як і поляки, і як мадяри, вони зробили абсолютно такий самий крок, що якщо буцімто твої предки проживали на території Чехословаччини, яка була до 39-го року, розуміємо, це більша частина Закарпаття, виходить, теж є упрощена процедура набуття громадянства і надання права дозволу на працю. Тобто тільки кияни залишились нічейні, так? Ні, ну, по-перше, в тій самій Росії вже більше 10 років існує програма повернення, і яка діяла донедавна лише для тих, хто народився в Радянському Союзі. Що зараз заважає Путіну зробити аналогічний крок? Нічого. Далі. Будь-яке управлінське рішення чи регуляторне рішення має вирішувати певну проблему. Яку проблему вирішує зараз перетин україно-російського кордону в один бік за кордонними паспортами? Я, чесно кажучи, не можу уявити собі таку проблему, яка може бути вирішена. Знаєте, я зараз, щоб вже закрити цю тему, ймовірно, є ще така проблема, як прикордонна така міні-контрабанда, коли, скажімо, мешканці прикордонних територій туди-сюди за день по 2-3 ходки робили на таких акцизних товарах, які мають велику різницю між в Росії, ціна на них. Руслан, але ця проблема вирішується зовсім в інший спосіб. І насамперед, за рахунок урядової політики, задля підвищення добробуту громадян. Бо ось така контрабанда виникає лише тому, що у людей нема чого їсти, і вони заробляють собі на кусень хліба. А не тому, що вони не бажають заробити на додатковий шмат там білужої ікри за 1000 доларів за 100 грам. Дякую, а ми йдемо далі. Законопроект про
Законопроект про пенсії для жителів окупованих територій парламент розгляне у січні наступного року. Про це повідомила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. За її словами, мова не йде про виплату пенсії в ОРДЛО готівкою. Нагадаю, наприкінці жовтня у парламенті зареєстрували відповідний законопроект. Він передбачає скасування обов'язкової реєстрації пенсіонерів як вимушених переселенців. От ми так плавно підійшли якраз до цієї теми. Як той казав колись Горбачов, що от де собака покопалась. Фактично є проблема, коли людина заробила чесною, сумлінною працею собі на пенсію. І тут виявляється, держава Україна каже, знаєте що, а особливо, коли людина заробила на пенсію, ще працюючи за часів Радянського Союзу, коли ще не було незалежної України. Знаєте що, ми вам ті пенсії, напевно, будемо давати, але якось так... Раз на два місяці треба обов'язково приїхати. Через КПВВ вистояти там таку чергу на холоді, на вітрі. І якщо ви виживете в тих всіх чергах кілометрових, то ми не проти вам раз на два місяці, але треба обов'язково підтвердження. Пані Оксана, оце не... Ну, дехто називає такі речі геноцидом. Бо тому що для старшої людини з'їздити, ви зрозумієте, це серйозне випробування, особливо коли не хронічні ж болячки і тому подібне. Та це навіть для звичної дорослої людини проблема. Там на жарі десь посушитися чи на холоді десь замерзнути. Тому що, вибачте, інфраструктури ніякої немає. Там... Кажуть, лавочки вже поставили. Що ви кажете? А гроби ще там паралельно цій черзі ще ніхто не поставив. Якусь я б фірмочку там порекомендувала організувати. Це ще не чорний гумор, але ви не вірите. Але я, коли от розповідаю, я спілкуюся з тою стороною, то вони мені, ті пенсіонери, кажуть, Руслан, сам поширені там оголошення, це те, що допомагають конвертувати гроші і похоронні послуги. Ну, а власне, тепер же ж у нас і там теж колізія. Ми маємо якимсь чином узгодити з неіснуючими республіками, що коли у них народжується там дитина, то вона має якесь громадянство отримати. Чи вона отримує російське? А там десятки тисяч народжується. Хоча наша, це наша українська земля. Чи вона отримує наше українське? Але якщо ми не визнаємо той кавалок землі, на якому народилася дитина, то як? Ну, два тижні тому уряд, до речі, сказав, що він буде визнавати за їхніми довідками, які видають. А тепер до цього часу як визнавалося? Хтось народив дитину, та дитина має на нормальній нашій території повсякденне життя, бабця, дідусь, вони тут померли, їм хочуть, дитині треба якось в цю, потім заходити в цей майновий процес з якимись там будинками чи хатинками. Це взагалі трагедія. З точки зору тих пенсій. А якщо б Радянський Союз, коли оце закрився, да, у нас Горбачов упадув свіжий апрельський вітер, Радянський Союз, значить, розпався, і тоді би сказала нова українська влада в обличчі чи в Кравчуковську, так сказати, постаттю освячена, що знаєте, що ми не несемо відповідальності за всі ті долги, які зробила перед вами і совєтська власть. Як це було, коли царська Росія перестала... Ну, Біловежські пущі, вони трошки за інші домовилися, але Росія стала правонаступником... Потенційно була така формальна можливість, так, відмовитися від виплати цих пенсій. То ми тепер, що, входимо в ту саму ситуацію? Дякую, пані Оксано. Пане Юрію, що це по-вашому? Ну, рішення оце? Як на мене, це наслідок того, що наші депутати не знайомі з чинним законодавством, абсолютно. Його не читають і так само голосують. Мені здається, що ви спеціально хочете їх зробити трошки дурнішими, але ми з вами розуміємо, що все, що випускає уряд, всі постанови мають, крім того, і корупційну складову. Дивіться, якщо уявити собі, що вони це знають, то вони є вже злочинцями. Тому що стаття 49 базового закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування містить лише 5 випадків, коли людина може не отримувати пенсію на законних підставах. Це якщо пенсія призначена на підставі документів, які містять недостовірні відомості. На весь час проживання пенсіонера за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, в разі смерті пенсіонера, в разі неотримання призначеної пенсії впродовж 6 місяців поспіль і в інших випадках, передбачених законом, більше випадків не передбачено. От інших їх просто немає. Ну, дивіться, відповідно, якщо неотримання виникає через те, що тобі не сплачують цю пенсію, це можна оскаржити в суді. І вже є приклади, як Європейський суд з прав людини дає свої приписи, що Україна має сплачувати ці пенсії. Більше того, якщо подивитися на пункт 2 цієї 49 статті, тоді виявляється, що український уряд вже кілька років визнає ЛНР та ДНР іноземними державами.
інших варіантів. Де це таке було? Ні. Ще раз кажу, що пенсія не сплачується на весь час проживання за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним законодавством. Відповідно, якщо Україна не сплачує пенсії пенсіонерам, які мешкають, то це виявляється, що за кордон. Тобто Україна вже визнала ці непризнані держави державами. Інших варіантів бути не може. Раз. Забули, не знали. Пане Юрію, це не про уряд. А як вам за така пропозиція? Я знаю, що миротворча місія ОБСЄ, вони там реально достеменно орієнтуються в ситуації. Вони пропонували там раз на 4 або на 6 місяців, тобто раз на півроку, щоб все ж таки держави перераховували їм гроші без тих перетинань КПВВ. Слухайте, якщо тут зараз, в Києві, діє вельми специфічна норма в пенсійному фонді, що ти, отримавши від своїх батьків-пенсіонерів нотаріально завірене доручення отримати замість себе пенсію чи оформити пенсійну картку, не можеш цього зробити, бо держава Україна не довіряє власним нотаріусам і потребує обов'язкової присутності пенсіонера в пенсійному фонді при оформленні такої пенсійної картки, то що говорити про ті території, які Україна не контролює? Дякую. Пане Олександре, ну добре, а якщо звернути увагу на те, що багато пенсіонерів в такому фізичному стані, що вони реально навіть не звертаються. Де ті гроші акумулюються? Може, це, власне, вигода держави, створюючи такі от проблеми, якраз для того, щоб ті гроші не виплачені, яким чином акумулювалися, і їм там йшли на якісь ті премії шалені? До речі, зауважте, 311 тисяч гривень отримав Мустафа Найєм, він заступник керівника «Укроборонпрому», за 10 робочих днів. Я був шокований. Ух. Хвильку, поки ви збираєтесь з духом. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора, в ефірі. Алло. Так, будь ласка. Хто ви, звідки ви? Так, я вже розмовляв тільки, що... Питання ваше. Ведучу. Я чекаю, щоб я задав питання. Будь ласка, задавайте питання. Ви в ефірі. Алло. Ви в ефірі, задавайте питання, будь ласка. А я щось не чую в ефірі, там розмовляє друга людина. В якому я в ефірі? Будь ласка, телеканал вас чує, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Так. Добрий день. Я з міста Кривий Ріг. Будь ласка. Ну, там друга людина задає питання, не я ж. Алло. Добре. Технічна... Я зрозумів. Бувають ситуації, не розібралася людина. Отже, я нашим глядачам нагадую, що коли ви дзвоните в студію, а ми тут розмовляємо, є редактор, який сидить, а в мене є тут такий лопух на вусі, вона мені передає, є дзвіночок в студії, і все. Нічого страшного немає, коли з вами розмовляє ще й редактор. Це може бути чоловік, може бути жінка. Але ви повинні сказати, хто ви, звідки ви, і коротенько ваша суть питання бажано до теми, яку зараз якраз обговорюють експерти. Отож, повертаючись до тої теми, що ви зібралися з духом, по знущанню над нашими нещасними пенсіонерами. Ну, я не знаю, до тих пір мені невідома доля тих кілька там, тисяч гривень, які були останньою пенсією мого покійного батька. Так, пенсійний фонд, я так розумію, що це все діло як-то приничив. Якщо пішли проценти і капало, як в банку, якщо ти не заплатиш, то там тобі і штрафні санкції, і відсотки налічують. То якщо я буду зараз шукати ті гроші, то за стільки років, може, мені теж там велика сума буде належати. Але давайте згадаємо про те, що у нас з судами біда. От саме страшна поговорка серед українських граждан – це «он послав мене на три букви посередині У, і це був суд».
Так от, коли хтось каже про те, що ви маєте можливість щось там оскаржувати в суді, то ми тільки що згадали, що ці люди фізично дуже недобрій формі. Плюс їм треба перетнути кордон, тому що на їх території, де вони фізично мешкають, українські суди не репрезентовані ніким і нічим. Вони мають тоді зібрати папірці. По-перше, якимсь чином довести, що їм весь той час не було то заплачено. Яким чином це довести? Я, наприклад, навіть не розумію цього механізму. Хто їм має підписатися під тим, що я ваші гроші собі адаптував, і ви їх ніколи не отримаєте? Тобто ви припускаєте, що спеціально зроблено, щоб зекономити таким чином державний бюджет? А може за цей час помруть частично або переважно? Це дуже тоді цинічно виглядає. А як інакше? Ну, якщо в нас ця ситуація відбувається вже, слава тобі, Господі, не перший день і навіть не перший місяць, тільки шостий рік. Значить, це об'єктивна реальність, дане нам в ощущення. Знову ж таки, згадуємо великого класика марксизму-ленінізму. Це насправді свідчить, наприклад, мені, я можу помилятися, про те, що державі просто абсолютно до фонаря, що з вами, конкретний ви громадянин, як вас там, відбувається. Ви потрібні тільки для того, щоб бути оцим от орудієм і средством производства. Да? Тобто ви маєте вкалувати зранку до вечора, чи з вам там платять, чи вам не платять, це взагалі не наше діло, бо шахтери до сих пір ще там касками стукають. А найважливіше, щоб ви от які якийсь там добавочний продукт нам виробляли, а ми з цього добавочного продукту собі, Верховна Рада, не забула перед Різдвом і Новим Роком свій бюджет затвердити. Землю не можуть затвердити, нічого у них там не виходить з якимись більш складними законопроектами, а мільярдики гривень все собі проголосували. Пане Юрію, щоб закрити цю тему, бо то дійсно такі невеселі думки і припущення в нас тут за столом виникають, щоб нас потім не гнобила Нацрада. Але в зв'язку з тим, що ми там не чули про голодні смерті, бо там теж є своя соціальна служба і тому подібне. Ймовірно, ми це знаємо теж, Російська Федерація доплачує. От як ви ставитесь до того, що, скажімо, коли Україна, власне, не виплачує те, що зобов'язана, а Росія натомість доплачує? Це все достатньо просто. Якщо ці території Україна визнає окупованими, так? Безумовно, за все, що на них відбувається, відповідає країна-окупант. Міжнародне право є дії. Проте, Україна не позбавляється цим від необхідності нараховувати пенсії тим, хто їх має отримувати за українським законодавством. І, відповідно, навіть якщо немає фізичної можливості перерахувати ці кошти безпосередньо пенсіонеру, коли цей пенсіонер потрапляє на територію України, він повинен мати можливість отримати ці гроші. Що складного в тому, щоб на пунктах перепуску організувати таке виїзне відділення пенсійного фонду? У нас з 2000 року всі пенсійні справи в електронному вигляді. Є проблеми з розрахунками пенсії, то так. Але саме проблем з обліком пенсіонерів не існує. От якраз пенсійний фонд – це організація, яка веде достатньо ретельний облік. І саме за даними пенсійного фонду можна досить чітко і зрозуміло побачити інформацію про середні заробітні плати. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрый вечер, студия. Это Харьков. Мне бы хотелось спросить, когда говорят о пенсионерах в Донецке, ну, в тех областях, и здесь у нас в Украине. Там даже они говорят оккупированы и все прочее, но там о них хоть кто-то заботится. Вы представляете, какая медицина, какие тарифы у них уже стали и все прочее. А здесь меня взяли за горло, душат так. Я не могу сидеть с моей пенсией. Перервало. Ага, зрозуміло. Технічні проблеми, але мені сказали, що фразу, яку він мав сказати, що не пішла в наушник, передали, що він з своєї пенсії не може навіть одного знеболювального купити. Напевно, у нього якась хвороба хронічна, що йому треба знеболювання. Ну, власне, щоб це ми з вами, і він теж погоджується, наш глядач, що це реально знущання над народом. Чули, зараз є на сайті Міністерства соціальної політики законопроект для
громадського обговорення про те, що замість прожиткового мінімуму для розрахунку всіх соціальних виплат використовувати якусь там базову величину і відійти від прожиткового мінімуму. Так, так, ми це обговорювали. Власне, якщо можна вже тоді... Зараз в Україні прожитковий мінімум жодного відношення немає до прожиткового мінімуму. На нього неможливо вижити. Відповідно, коли коштів, які отримує пенсіонер, не вистачає навіть на знеболювання, це означає, що медичний пакет, який має існувати як частина розрахунку прожиткового мінімуму, в нас просто не існує. І ось і все. Дякую. У нас така була специфічна медична реформа, що навіть антиконституційно заперечили безкоштовну медицину, яка нам гарантується згідно чинної конституції, і ми мали би керуватися нормою конституції, бо це основний закон, так? А все одно сказали, ні, є конституційна, є медична реформа, яка дозволяє зробити всі послуги медичні, більшість послуг платними. Гаразд, ми йдемо далі. Один із підозрюваних у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета відмовляється свідчити, бо вважає слідчих упередженими. До такого кроку вдався музикант і військовий Андрій Антоненко. Як повідомляють його захисники, через те, що рифмайстера, вищі керівники поліції, міністр внутрішніх справ, генпрокурор, а також особисто президент фактично назвали злочинцем, є припущення, що зі сторони слідчих буде певна упередженість. Коли підозрюваний переконається в тому, що цей фактор відсутній, він готовий давати покази, пояснили його захисники. Ну, справа нашумівша, вона ще буде довго на слуху, хоч ми розуміємо прекрасно, що це все відбулося відразу після Нормандії і є певний політичний запит. Ну, а ми знаємо, що політичні такі справи з політичним відтінком, вони в основному вирішуються політично, а не юридично. Тим більше, коли той самий ріфмастер, як його є псевдо, так, відмовляється, згідно статті 63 Конституції, відмовляється свідчити. Сам про себе. Сам проти себе. Це означає, що він аж ніяк не зацікавлений в розслідуванні. Ну, мені здається, що ми так одразу дуже високо підскочили, і що потім не виявилося, що дуже низько падаємо. Не хочеться, щоб ви здавали людей винними тільки тому, що потрібен, вибачте, ЦАП відбувайло. Це дуже небезпечна ситуація, коли у нас призначаються винні. Ну, це просто-напросто не має існувати. Можу вам сказати на власному прикладі, коли я вже сидів понад добу в СІЗО, то тільки тоді президент виступав, що от нас є деякі так звані журналісти, які закликають до зриву мобілізації, а я стверджую, що мобілізація без артикуляції ворога, без оголошення військового стану є незаконною, це є людиновбивство. І я, президент Порошенко тодішній, сказав, що я дав команду, щоб з ними розібралися. А я вже більше як добу сидів в СІЗО, вже зі мною зразу розібралися, а він тільки потім їм сказав, що... Спохватився російською мовою, так? А я хочу такий приклад з буденного життя громадянина України. От дивіться, на мобільний телефон громадянина України приходять повідомлення з конкретного банку, який називається «Південний», знаходиться в Одесі. Громадянин, занервувавши, а якщо це кобєта, то вона вже випила там яких заспокійливих 500 літрів, і пенсія, і зарплата вже закінчилася на ці заспокійливі, додзвонюється на гарячу розкалену лінію до банку, питається, що ж ви, гади, робите? А ви хто? А я такий-то, такий-то. Так у нас такого клієнта нема. Говорю, так, а нафіга ж ви от це висилаєте ваші ці повідомлення? Не переживайте, це шахраї вам надсилають, це не банк. Розумієте, мене заспокоюють, як громадянина України, тим, що шахраї – це добре. От коли б вас банк розшукав, це було б погано, тому що це би був спор двох хазяйствуючих чи там якогось хазяйствуючого суб'єкта і громадянина, і це була б проблема. А якщо шахраї вас хочуть надурити, це ваше лічне, так сказати, персональне діло. Тому якщо ми не можемо з такими от простими речами розібратися на рівні, ну, просто-напросто такого, ну, я б сказала, нижчого вияву шахрайства і перетину закону як такого, то ми беремося у цих високих сферах розбиратися з тим, хто є винний і хто не винний. Може, якось треба наші зусилля МВД порозшарувати по різних напрямках? Дякую вам. А в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Будь ласка. Алло? Будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Так я не з
З Коцабою розмовляю, я з другими людьми якими-то розмовляю. Зараз ви розмовляєте зі мною. Я Руслан Коцаба, є ведучий програми Prime Аналітика. Яке ваше питання? Так ви зі мною не говорите, ви говорите з експертом, я ж віжу вас. Слухайте, вже другий глядач і так оригінально реагує на наш телевізійний ефір. Я ж смотрю на вас. Я ж смотрю телевізію на вас. Ви перегортаєте листочки. Жінка сидить. Це є затримка по телебаченню. Є такий сигнал, що спізнюється. Ви, мабуть, дивитесь через інтернет. Питання є, ставте. Нема питання. До побачення. До наступного включення. Є питання, є питання. Будь ласка. От тепер я чую, що це Коцаба говорить. Я хочу задати такий вопрос. От пройшло 3 роки по поводу вбивства Павла Шеремета. А що, тільки після 3 років розслідується вбивство одного журналіста, а ще других журналістів, Бузина і так далі, і так далі. Много ж ребят журналістів, ваших колег погибло. Чому про них не розуміє? Дякую вам, ми зрозуміли. Відповідайте, пане Юрію, цікаво. Ну, це все ж таки питання не до експертів, а для правоохоронців. Жодного вбивства не було розслідувано. Більше того, єдиний, хто за всю історію незалежної України сидить за вбивство журналіста, це Пукач. Так, довічне. І все. Можна і наскільки я зрозумів, Пукач, коли казав, що я вам скажу правду, хто замовив Гонгадзе, його повністю ізолювали від інформаційного... Що він зараз, кому що сказав, невідомо. Щодо вже вашого питання. Слухайте, а Шермет Ріфмастеру хто? Кум, брат, якийсь інший родич. Чому Ріфмастер має бути зацікавлений в цьому розслідуванні? Ну, його зараз обвинувачують. Ні, по-перше, якщо він дійсно не винен, давайте, пане Юрію, таким чином. Якщо він не винен, то чому він не хоче допомогти слідству встановити, що він не винен? Тому що він вважає слідчих покидьками. І все, він так оце сказав. Це шлях нікуди. Таким чином слідчих вважав покидьками той самий Пашинський, якого годину тому випустили під домашній арешт. До 3 лютого. По-перше, як ви згадали, є 63 стаття Конституції, він може цього робити. Більше того, якщо він вважає слідчих упередженими, то він так само, як і будь-яка інша людина, впевнений в тому, що завдання слідчих – не розслідувати справу, а обвинуватити його. Згідно чинного КПК, пане Юрій, згідно чинного Кримінально-процесуального кодексу, упереджений може вважати сторона захисту суддю. І таким чином дається відвод судді. А відвод слідчого такого не передбачено чинним КПК. Саме тому, вважаючи слідчих упередженими, він посилається на 63 статтю Конституції і не свідчить проти себе. І взагалі нічого не говорить. Бо його вже обвинуватили. Вже була прес-конференція навіть, брифінг за участі президента, що є взагалі фантастикою. Ну, чесно, ще для будь-якої не лише європейської держави, для держави третього світу. Я, чесно, не пам'ятаю жодного випадку, наприклад, років за останні 20, що президент виступав на брифінгу з обвинувачення когось. Мені здається, що була ситуація, коли оцього клоуна, здається, Аркадія Бабченка, псевдо його вбивство, то там теж піарився президент на тому. Але там за день стало зрозуміло, що воскресший Бабченка – це спецоперація. Хто може дати зараз 100% гарантію, що все, що ми чули і бачили на брифінгу, теж не є якоюсь спецоперацією. Більше того. Я вже після так званого вбивства Бабченка, я вже радий, що він в Ізраїлі, виїхав в Ізраїль з України. І він там каже, я читав його сьогоднішній пост, він там каже, дайте мені на пиво, на копієчку, бо тому що мені сказали лежати на дивані і не працювати. Далі, ваша глядачка вже згадала вбивство Бузини. Пам'ятаєте, дуже швидко в цьому вбивстві теж обвинуватили молодих людей. Дуже швидко. От вони то точно вбивці, ми все знаємо, є всі докази. 4 роки пройшло. Нічого. Цього тижня суд визнав Єфремова невинним. Людина майже 5 років просиділа в СІЗО, але доказів його злочинів так і не було представлено. Після ось таких випадків, чому дивуватися, що Ріфмастер вважає систему слідства упередженою? Дякуємо.
Пані Оксано, до цієї ж теми, як ви вважаєте, може така політика, скажімо, сторони захисту і особисто і підозрюваного, і нагадаю, він не обвинувачений, він підозрюваний, чи може вона йому допомогти, якимсь чином взагалі допомогти вийти звідти? До речі, він ще не в СІЗО, він ВІТП. Мені здається, що тут є дві категорії підозрюваних. Є звична людина, про яку ніхто навіть у Фейсбуку не хрюкне. І її там беруть за здесь, кудись везуть, і вона десь там чи в одному, так сказати, як це називається, розпреділителі, чи в іншому, да, в залежності від ситуації. Ізолятор тимчасового утримання називається. Правильно. А є люди, які з цього роблять, ну, таку, я б сказала, подію суспільного значення. І мені здається, що в даному випадку, от всі ці люди, які на тому суді були присутні, і кожен раз там змінювались приміщення, і бігали там кореспонденти з камерами за всіми цими суддями, вони в якоїсь мірі нещасні, але і все ж таки щасливі люди, тому що про них хоча б почули, не тільки в Україні, а в цілому світі почули, скільки людей безневинних чи винуватих. Це вже, мені здається, на цьому етапі поки що немає значення. Просто не існує в нашому інформаційному полі, а вони теж можуть так само бути звинувачувані без великих на то підстав. І ми не хочемо чомусь займатися всіми людьми. Ми собі, от ми, то значить, ну, експерти, пані Оксана, і медіа. Ми обговорюємо зараз долю Ріфмастера, підозрюваного вбивства. І пан Юрій дійсно слушно зауважив, що коли про людину вже так намалювали цілі схеми і тому подібне, зараз дуже важко. Фактично, його вже разом з оголошенням підозри нарекли вже вбивцею. А ми розуміємо, що ще судового засідання не було, навіть підготовчого. Ще немає обвинувального акту, не передано до суду. А вже, по суті, я навіть не знаю, яким чином би це звичайно буде унікальний судовий процес по Ріфмастеру. Але от ваша точка зору, оця така надмірна політизація. Для чого вона взагалі для цієї справи? А вона у нас всюди присутня. Ви ж бачите, коли виявляється ситуація, що когось з нардепів треба зняти недоторканність, щоб якось там притягнути до відповідальності, він одразу кричить: це політичне замовлення. То, що у нього там десь валізки стоять, чи в огороді щось закопано в банках трьохлітрових, як інколи нам показували теж засоби масової інформації, це вже нікого не цікавить. Треба прокричати на весь світ, що ну, мене, і вони, як правило, в обморок в клітці падають. Що мене тут засуджують, вони, там... тому що я політичний опонент влади, і влада мене переслідує. І якщо ти вже себе, так сказати, вимазав оце політичного опонента влади, є шанс, що значнуть тебе якимсь чином там відстоювати. Зараз, коли починаються якісь там запрошення до слідчих органів п'ятого президента, вже світова спільнота, там великі лідери європейські починають казати, що ж ви робите, що ж ви його не брали за здесь, коли він був чинним президентом, треба було йому імпічмент оголосити, якого в нас немає процедури, чи ще щось таке зробити. А ви тепер до чекалися, коли він звичайний, пересічний депутат. Я з вами тут багато з чим хочу погодитись, але, пане Юрію, зараз я переадресовую це питання, але і ви, вам теж, пані Оксана, треба було би до нього підготуватися, бо я вам теж його задам. Але разом з тим ми прекрасно розуміємо, що ця асоціальність ветеранів АТО і волонтерського руху, тобто в них немає, в них є посттравматичний синдром після фронту, так? Після того, що вони побачили на фронті, але немає співпраці з державою, яка мала би оплатити механізм їхньої соціальної адаптації. І таким чином для них війна весь час, і чорне-біле, і 90% випадків вони не хочуть повертатися до звичного мирного ритму життя, йти на ту роботу, яку вони мали до війни. Ну реально, чи таким чином держава не провокує колишніх добробатівців, атошників, волонтерів, не провокує на такі от участь? Ймовірно, в таких от різних там рейдерських захопленнях, вбивствах. Не розумієте, ваше питання набагато глибше, ніж зараз розслідування вбивства Шеремета. Тому що чомусь в Україні, не лише в Україні, людям здається, що можна досить швидко, якось так там за наказом чи за якимось приписом, змінити свідомість із мирного життя, стати військовим, а потім так само з військового перетворитися. У всьому світі є механізми, державні програми з психологами, деколи з психіатрами. Окрім того, от, чому переважна кількість цивілізованих країн, незважаючи на те, що всі розуміють необхідність утримувати армію, все ж таки перейшла до професійної армії?
Тому що навчання військових, навчання думати як військовий, навчання вбивати людей за наказом – це вельми специфічна процедура, яка зазвичай протирічить ті моралі, які насаджують в мирному житті. І ось це протиріччя зазвичай знімається або тим, що військовий починає свою кар'єру і залишає її військовим як професійний, це як окрема каста, або дійсно за допомогою програм реабілітації, коли через певні умови там, держава вимушена оголосити там, або загальну мобілізацію, або часткову мобілізацію. І тоді, коли на війну потрапляють люди, які не є професійними військовими, от саме для них ці програми існують. Дякую. В нас немає ані того, дякую. Ані того, на жаль. Обширно, гарно відповіли. Ну, але все одно, пані Оксана, я вам пообіцяв задати це питання. Чи є ваше до нього додати? Ну, тільки то, що в грудні минулого року я особисто привезла до Трускавця, до нашого санаторію, військового головного психіатра польського війська, чому дуже допомогла представництво Польської академії наук в Україні, тому що вони оплачували приїзд польського фахівця, для того, щоб він подивився, як виглядає наш Трускавецький санаторій для військових, подивився, як відбуваються програми реабілітаційні, познайомився з персоналом, безпосередньо передав свій досвід, а досвід у цієї людини величезний, щиро кажучи. Ну і був він дуже задоволений від тої сердечності, від тої любові, яку демонструють медичні працівники по відношенню до наших військових, що повернулися, але рівнем технічного забезпечення і фінансування, ну, на жаль, він був здивований. Я взагалі дивуюся в зв'язку з тим, що от вчора дізнався інформацію. Та ні, вчора, сьогодні дізнався, що виявляється, наші медсестри, фельдшери отримують найменшу заробітну плату по всій Європі. І я дивуюся, яким чином вони ще можуть давати, так би мовити, сердечність. Ну, якщо вони пожили вже на цьому світі, то їх за кордон не беруть, бо вони мають 50 чи 60 плюс, їм нема куди взагалі звідси навіть тікати, якщо захочеться. А дівчин, що закінчують оцей от медичний коледж, їх вже забирають. Там на першому курсі дитя вступило, вже з Польщі приїхали рекрути, щоб собі забрати. Дякуємо. А ми йдемо далі. Перейти до цієї теми, у нас виявляється є дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір, студія. Мне бы хотелось все-таки спросить дело по Шеремету, по-моему, нарочно раскручивает, для того, чтобы заглушить предыдущие скандалы о Майдане, расстрелы на Майдане и о Небесной Сотне, которая, можно даже сказать, что уже почти не вся Небесная. Мне кажется, плюс ко всему, что президент стал одевать куртку с шевроном дивизии СС «Мертвая голова». Вот эти скандалы хотят приглушить вот таким. Как вы думаете, правильно я мыслю или нет? Дякую. Ну, я думаю, що взагалі у військових воно трошки атрофоване почуття гумору і те, що вони там чіпляють собі ті скелети, черепи. Повірте, це не тільки воно має ототожнюватися з дивізією СС там «Мертва голова» і тому подібне. Це взагалі така в них оригінальна субкультура і оригінальне почуття гумору. Бо тому що, як пан Юрій відмітив, що для військового в честь саме не на ліжку померти, в оточенні внуків, правнуків, а десь на полі бою, так би мовити, і бажано, щоб ще медалі дали посмертно. Гаразд, ми переходимо до теми, яку я анонсував. За останні 9 років з України виїхало 4 мільйони громадян. Такі цифри оприлюднив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Він зазначив, що міграція носить яскраво виражений циклічний характер. І з кожним роком все більше людей виїжджає. Виключення у 2014 році. Судячи з усього, це пов'язано з початком війни, а також відсутністю обліку міграції на окупованих територіях, пояснив Дубілет. Також міністр Кабінету міністрів зазначив, що безвіз з Євросоюзом суттєво не вплинув на підсумкові показники міграції. Кому він пробує цю інформацію збути? Чесно, не розумію. Більше того, якщо, знов-таки, ви бачили, як я, як магістр соціології, за цим дуже тільки слідкую, була нещодавно заява Асоціації соціологів України щодо того, що неможливо підміняти перепис населення якимись аналізами даних сім-карток операторів чи чимось іншим.
Так само, коли кажуть, щось кудись виїхало, шановні, а на підставі чого це виїхало? Міграційної служби? Дуже добре, але тоді давайте згадаємо ту ж саму КП в Мар'їнку, де мільйон осіб щомісяця перетинає туди-сюди. Ви точно знаєте, що частина з них кудись не виїхала? Що спосіб? Незрозуміло. Та сама транскордонна чи прикордонна торгівля, яка відбувається, вони виїхали чи ні? От якщо людина півроку фізично існує, наприклад, в сусідній Польщі, чи Угорщині, чи Чехії, вона вважається як виїхавша чи не виїхавша? Тобто, перш ніж робити подібні заяви, спочатку все-таки давайте проведемо перепис населення, потім з'ясуємо поняття, що таке виїхало, не виїхало. А потім будемо вже про це говорити. Дякуємо, пане Юрію. Ну, ми, крім перепису населення, воно там ще треба завести в державний бюджет якусь суму на його проведення. Зараз воно, наскільки знаю, другий етап депробного експериментального перепису населення, не так все гладко. Але, пані Оксано, ми знаємо, що є так само більш-менш правдивий прогноз, це коли за нормами споживання хліба. І нас так виходить 28-32 мільйони. А пан Дубілець сказав, що за 10 років 4 мільйони. То де правда, де брехня, на вашу думку? Ну, на городженні хліба не їдять, це точно, бо ще не можуть, зубів немає. Деякі сидять на безхлібній дієті, це теж такий, я б сказала, показник досить віртуальний. Якщо серйозно, ви розумієте, що посттравматичний розлад – це коли людина реагує нормально на ненормальну ситуацію. Так от люди, що вимушені піднятися з насиджених місць, зі своєї роботи, зі своєї домівки, від своїх рідних, і кудись їхати. Мешкати там, не знаю, в 10-х чи в 20-х, в якійсь ночлежці, не знаю, в Росії. Ні, йде питання за цифру, 4 мільйони, бо ми знаємо, що тільки Італія майже 2 мільйони, і Польща майже 2 мільйони. Тут нема цифри, тут долі конкретних людей. І скільки б їх не нарахував наш там, хто він, міністр кабінету міністрів, хай почнуть від того, що, по-перше, дуже класно і смачно споживати грошики отих заробітчан, що сюди перераховуються. Це досить велика частина нашої бюджету, що тут обертається всередині країни. А по-друге, робіть так, щоб сюди люди могли повернутися з тими заробленими там, західними чи східними, немає абсолютно різниці, якими грошами. І не кажіть їм про те, що ви їм дасте по новій програмі, скільки там, 1,5 мільйона гривень чи щось таке. І 5%. Це ще в вигляді кредиту, розумієте? Люди там заробляють, не знаю, по 20 мільйонів гривень. Абсолютно офіційно і платять податки в тих країнах, де вони знаходяться. А тут вони мають повернутися, щоб отримати ще під відсотки півтора. Ми маємо пам'ятати, що вся ця статистика – це дуже гарно або некрасиво. Ну, я кажу, є брехня, є нагла брехня, є статистика. Правда, півправди і, як мовимо поляці, гувно правда. От щось мені здається, що тепер можемо так. Пані Оксано, я з вами тут погоджуюсь, але, наприклад, у мене особисто всі мої двоюрідні сестри, вони, на жаль, вони всі за кордоном. Бо тому що інакше не можна. Взагалі, в нас вся Західна Україна, я сам з Галичини, в нас вся Західна Україна, вона, як ви кажете, півроку там, півроку то, потім приїхав, покупляв собі ті всі, що там треба жінці, собі там якісь там шмаття, відгуляв з хлопцями в кабаку, там якісь там через двочі Пасху, і знову поїхав, як то кажуть, на польського пана. На кордоні простояв три дні, щоб виїхати, а потім, щоб заїхати, бо всі одночасно виїжджають з Європи і в'їжджають в Європу. Добре. Через польські пункти. Добре, пане Юрію, вам. Зі статистикою, у нас взагалі відбувається дуже цікава річ. Якщо спробувати порахувати по різних категоріях, у вас от які б ви дані не взяли, жодного разу не вийти на цифру Держстату, яка дає от наявне населення на цей час. Якщо брати там кількість пенсіонерів, кількість там економічно активного населення, кількість дітей по вікових групах, складаєте щось не те. Починаєте враховувати кількість працюючих, і там якась дивина виходить. Ми не маємо достовірної інформації. У нас взагалі, ну десь від якраз тих самих 4, десь до 7 мільйонів, куди поділися українці, ніхто не знає. Тому що чомусь в нас там вважається, що ось у нас працює там економічно активне населення. Це від 15 до 70. Шановні,
перепрошую, а що, в нас багато людей починає працювати офіційно в 15 років? Дуже хочу подивитися. Чи в нас є там близько 3 мільйонів працюючих пенсіонерів? Але ж вони, якщо працюють, то 70 роками не обмежуються. Є ті, які працюють в більш поважному віці. Ні, ну може ж йде мова за тих моложавих пенсіонерів, там армійських, СБУ, прокуратури, які і пенсії мають за 20 тисяч. В мене в аспірантурі викладав, дай Боже здоров'я, професор, якому 86. І, чесно кажучи, от, прозорості думки ще й позаздрити можна. Але позже це більше якби виняток. Ну, тим не менш, як так само і 15-річних. Тож, давайте приведемо статистику до українських реалій. І от тоді виявиться дуже цікава річ, що в нас дійсно працюючих, так само, як і пенсіонерів, десь 11 мільйонів. Тобто 11 мільйонів працюючих, 11 мільйонів пенсіонерів і десь ще 7 мільйонів дітей. 11 плюс 22 плюс 7 – 29. А ось де ще 13 мільйонів до 42, які нам кажуть, що вони нібито є. Ну, бо по тих 42 розраховують і кількість чиновників, і пенсії. І... Безумовно. Пан Юрій, напевно, задав риторичне питання, але я його вам переадресовую. Де тих ще 10 мільйонів? А давайте ще про міграційну службу згадаємо ситуацію, що звідси виїжджає за українським паспортом, а потім на зворотньому боці в'їжджає за польським, румунським, угорським чи ще якимось. Тут теж є різні варіанти. А ті, це 10 мільйонів. Але буде так виїжджати за українським закордоном, а потім виїжджати за якимось іншим. Ну, власне, а тепер, коли той мрувка, як кажуть поляки, да, той мурвейчик, який за день 15 разів через кордон пробіжить, якщо не папіроси, то що-небудь там пронесе. Ну, горілку якусь там. Ну, мовнука, ви це добре знаєте, як людина, що там... На світі прикордонні села, ти на тому живеш. То кожний же раз клац-клац, і по тій стороні кордону, і по тій, клац-клац, клац-клац, і у нього там в паспортах, якщо печатки ставить, то йому ж кожні кілька років треба паспорт оновлювати. Хвилька, у нас є точка зору, власне, нашої глядачки, сподіваюся, якраз до тієї теми, яку ми обговоримо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Питання. Это Суми Ольга Алексеевна. Вы знаете, это очень большая проблема, что наши люди выезжают, молодежь. У меня дети тоже выехали за границу и хотят остаться там жить, в частности, России. Но меня, например, волнует другая проблема. А кто въезжает в нашу страну? Например, у нас в Сумах, я еще столько не видела, у нас остаются жить турки, китайцы, жители Африки. Причем они принимают наших гражданство, женятся на наших украинских Марусях, так называемых, извините, так что я так их называю. Они принимают гражданство, и они начинают тут уже... Дякуємо, дякую. Ну, я мушу сказати, що в нас, ми живемо в 21 столітті, і переміщуються... Ну, це нормально, не коли люди переміщаються. Заборонити, і нашій Марусі, дійсно, як відмовити, якщо їй сподобався турок, нехай навіть мусульманин, що чужої віри, але зате він її так не гамселить після того, як... Після пляшки. Власне. Тому що не п'є. Давайте таке, в нас буквально по одній хвилині, це така підсумовуюча тема, бо тому що це реально, я вважаю, я думаю, що ви погодитесь, це трагедія України, бо тому що ми вимираємо як нація. Я говорю в сенсі не етнічному, а, власне, як нація, в політичному сенсі. Бо тому що всі працездатні люди зараз на чемоданах, так би мовити, в чемоданному настрої. Ваша хвилина, потім ваша хвилина. На жаль, це є державна політика, і не лише цього уряду, а й більшості попередніх урядів. Якраз прямо на те, щоб українці звідси виїжджали. Чи не єдине економічне рішення, яке цьому... завадило свого часу, це було рішення президента Кучми, важливо в його указі, про спрощену систему оподаткування. От це чи не єдиний позитивний момент, який можна згадати. Все, що було після цього, яке спрямовано на те, щоб і фахівці, і бізнесмени з України їхали. На жаль, це є частина державної політики. І допоки вона не зміниться, ми будемо мати такий тренд, що українці бажають Я вважав би, що це антидержавна політика, але це дуже гостро буде. Давайте ваша точка зору. На мою суб'єктивну думку, у нас ще до кінця нація і не сформувалася. На жаль. А то, що ми її розмиваємо таким чином, різними способами, це ще гірше. То ми не даємо їй нормально сформуватися. Нас... Як забороняти? Навіть дискусія там про мову, і другу, і так далі, всі приводять приклад
Польщі, в Польщі ніхто навіть слова не каже про другу мову. Але там вже українською мовою можна білети купити в білетоматі, в транспорті, там вже українською мовою борди про те, яку сім-карточку поставити, щоб дешевше розмовляти з Україною. І там вже в Любліні написано «Ми говоримо українською», і це стає таким трендом досить модним. Люди просто вивчають нас, тому що ми є інтегральною частиною їх спільноти. Підсумок того всього, що давайте не розбазарювати те, що у нас хоча б є. Давайте інтегрувати людей своїх власних в нашу власну економічне, політичне, соціальне життя, а не виштовхувати їх за кордон всіми способами, тим більше пообіцявши їм, що вони не будуть могли повернутися, бо землі не буде, не буде де стати. Нагадаємо народну мудрість. Заможні люди революції не роблять. Логічно. Отож, час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були економічний експерт Юрій Гаврилецько та політолог Оксана Білякова. Дякуємо за розмову. І далі в ефірі працюватиме Іван Міглазов. Тож, зустрічайте. Добрий вечір, шановні телеглядачі, добрий вечір, Руслан. Ми наступні години розглянемо цікаві пропозиції, цікаві новини з нашими гостями у студії. Тож, дочекайтеся.